продовжуємо обговорювати політичні підсумки тижня. Тепер з Юрієм Бойком, співголовою опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, радий вас вітати. Добрий вечір. Як ви оцінюєте цей тиждень у Верховній Раді? Чи вірите ще, що монобільшість все ж таки проголосує земельну реформу? На цій тижні було прийнято 4 закони, 7 постановлень парламенту і втягнулись в розглядання так званого закону о ринку землі. І от тут почалася боротьба, тому що починали взагалі 3 місяці назад з 4 листків бумаги. І практично вони свелись тому, що можна було викупати 200 тисяч гектарів землі і можна було участвувати в цьому ділі іноземцям. От 3 місяці боротьби дали свій ефект і тільки 3 тисячі поправок авторства нашої фракції, які учитують всі моменти, які дозволяють захистити і фермера, і людей, які обладають сьогодні паями, або не обладають, але мають право отримати це паї. Ця боротьба тільки починається. Я вважаю, що вона буде довгою, упорною, але правда на нашій стороні, і ми відстоюємо права людей на цивілізований ринок, який може бути прийнятий цей закон, тільки після того, як буде проведений всенародний референдум, і люди розуміють, що це таке, скажуть «да». В якому режимі тепер буде працювати парламент, якщо піде за цією процедурою, чи не знизиться його коефіцієнт корисної дії? Ну, тобто, якщо будуть розглядати поправку за поправкою, це може на тижні або місяці затягнути розгляд інших важливих законопроєктів. Да каких важливих? У нас, на самом деле, чим менше працює цей парламент, тим краще для країни. Тому що всі закони, які приймаються в останнє час, вони всі відроблені грантовими організаціями в інтересах міжнародних фінансових спекулянтів. Там немає ні одного закону. Ну, можна на пальцях одної руки перечитати закони, які дійсно допомагають жити людям, які, як вони обіцяли, облегчать їх життя. А в основному це лобістські закони, типу ігрового бізнесу, і ще цілого ряду таких же, які дають можливість заробляти фінансовим спекулянтам і тим, хто поставив цих слуг народу. Тому я вважаю, що ми повинні відстояти. От 3 тисячі поправок нашої фракції – це те, за що ми будемо стояти, що потрібно людям для того, щоб їх не обманули. І це наша задача. Ну, оцінка парламенту ваша зрозуміла. Дайте оцінку тоді і Кабінету міністрів. У нас з'явилися перші кадрові перепризначення, так, з'явився новий віце-прем'єр. Готуються інші кадрові рішення. Як ви вважаєте, чи змінить це роботу уряду на краще? Ну, знаєте, я коли посмотрел, коли появилась програма дій правительства, це було полкіло макулатури, але діло навіть не в цьому. Там два рази всього, я не шучу, упоминалось слово «промисленность» в цій програмі. И на первой странице было несколько лозунгов из серии «Догоним и перегоним». 50 тысяч долларов инвестиций за 5 лет, 40% рост ВВП за 5 лет, там миллион или два рабочих мест за 5 лет. То есть стало ясно, что они просто глянули на потолок, и это все выдумка. И, к сожалению, я оказался прав, потому что за словами ничего нет действий. Реально промышленность падает, реально падает ВВП, реально люди живут хуже, обманули с тарифами. И вот, к сожалению, у меня нет никакой надежды на этот состав правительства, потому что абсолютно не готовые люди. Причем они все счастливы, они не понимают глубины экономических проблем. А это такой некий эффект дилетанта, которому кажется, что все просто, легко. А на самом деле страна находится в экономическом кризисе. Задержки по зарплате, от невыплата зарплаты шахтерам, самый классический вариант. Сегодня было время, когда отчитывалось правительство, мы задали вопрос министру энергетики. У нас люди голодают на шахтах, у нас невыплата по 2-3 месяца зарплата. Когда вы выплатите зарплату людям, которые ее заработали? Ответа нет. И вот на этом примере можно судить в целом о настроении и отношении к реальному сектору экономики. Поэтому я считаю, что правительство должно быть уйти в отставку, тому що вони не розуміють, що робиться економікою. Ну, до речі, от про ось ці шахтарські біди із зарплатою, на превеликий жаль, вони виникають з незавидною регулярністю, ну, виникають майже щороку. Яким може бути системне рішення влади, щоб зробити так, щоб шахтарі не залишалися без зарплати? Смотрите, це ноу-хау предыдущей власті. Ця проблема возникла 3 чи 4 роки назад. До этого и не было, потому что я же был министром, у меня и мысли не было, что у нас кто-то из шахтеров вовремя не получит зарплату. Такого в жизни никогда не было, ну, может быть, в начале 90-х годов. А потом эта болезнь ушла, люди работали, шахтер получал в пересчете на доллары 1500 долларов, никуда не ехал, работал и знал, что ему заплатят вовремя. А то, что сегодня происходит, они просто взяли
Государство взяло курс на уничтожение шахт. Они даже причем не понимают, что с учетом растущего рода альтернативной энергетики, угольные станции вообще должны быть использоваться как маневровые мощности, они очень нужны. И это реально опасность, если их не будет. Поэтому я вижу, что государственной политики нет в этом отношении. Есть, наоборот, на уничтожение шахт. И вот это беда, потому что это практически во всем реальном секторе такая ситуация. Ну, а чому зростают тоді заборгованные зарплаты и в інших галузях? Не лише шахтарі зараз А потому что не выполняется бюджет. Статистика показує дуже невтішні. Да, не выполняется бюджет. Провалили сбор по таможне, провалили сбор по налоговой. Сейчас пытаются забрать авансом платежи с предприятий. 90% прибыли с госпредприятий отправить в бюджет. Причем ситуация дикая, когда директор завода говорит, ну хорошо, вот я отдам 90% в бюджет, а на что мне развиваться? Как вообще модернизировать производство? То есть провал в бюджете, он ведь влечет за собой не выплаты зарплаты, а провал в бюджете – это следствие неэффективной работы правительства. В том числе и руководителей, которые они поставили на эти ведомства. Бюджет. Виконання бюджету за підсумками січня, ну, з'явилися в пресі такі припущення, що виконати буде бюджет і всього року нереально. Просто й доведеться секвеструвати деякі статті. Чи справді доведеться це робити, як ви вважаєте? Судя по прошлому году, да. Тому що у нас кожен місяць перебування того правительства, промислове производство падає на 5-6%. Ну, от я недавно був в Харківській області, 2 тижні назад падіння производства за 4 місяці на буквально 15%. То есть это катастрофа. И откуда возьмутся платежи в бюджет, если стоят предприятия, останавливаются, и люди уезжают из страны. Поэтому бюджет, наполнение его напрямую зависит от работы предприятий. И когда их не поддерживать, не давать им возможность работать, то и наполнения не будет. Они сейчас бегают за кредитами, они пытаются перекредитоваться. Увеличили примерно на 50 миллиардов облигации внутреннего займа за осень. То есть это увеличили долговую нагрузку на наше государство. Но так нельзя. Это путь в никуда. Кредитами жизнь не обеспечить. Надо зарабатывать на жизнь. А поэтому это правительство, оно не понимает этого. У них другие приоритеты, и они, в общем-то, обречены. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за розмову. Юрій Бойко, співголова опозиційної платформи «За життя», відповідав на мої питання.